Відомий український гуморист та актор Юрій Ткач зізнався читачам свого мікроблогу, що трохи втомився від щільного робочого графіку. На сторінці Instagram він розмістив кумедний фотознімок, зроблений в студії звукозапису. На фото артист позує в навушниках біля мікрофона. У підписі до посту Ткач з іронією розповів, що стартували зйомки ще одного камеді-проекту, в якому він бере участь, і тепер він задумується над тим, щоб змінити творче амплуа і перекваліфікуватися з акторів у співаки. Дивуватися не варто, адже Юрій має досить непогані вокальні здібності, які він неодноразово демонстрував під час гумористичних виступів.